Харківський медичний університет, як і решта вишів, працює у дистанційному режимі. Студенти цими коридорами востаннє ходили кілька тижнів тому. Тож, як правильно дезінфікувати руки, Тетяна Чумаченко, завідувачка кафедри епідеміології, пояснює нашій знімальній групі, а не першокурсникам. Для того, чтобы было более понятно, я сейчас заведомо неправильно их обработаю, для того, чтобы вы видели, как это работает. Цей пристрій наочно демонструє, де саме руки ми зазвичай обробляємо погано або й геть пропускаємо. Ретельної уваги слід приділяти ділянкам між пальцями та під нігтями. Там, де світиться, да? Вот это правильно, а вот здесь вот руки не обработаны. Раніше це було найбільш важливим для студентів-медиків, а під час пандемії коронавірусу – актуально для всіх. Тим більше, коли країну спіткала чергова хвиля. Наш прогноз показує те, що заболіваємость буде продовжувати рости, летальність буде продовжувати рости, тому нам, звісно, треба проводити мероприятия, які будуть стримувати розпространення вірусу. Про те, що прогнозують епідеміологи та яким чином рахують хвилі захворюваності, фахівчиня розповіла під час прямої трансляції. Часто говорять, у нас третя волна коронавірусу. Но если вы посмотрите на кривую ежедневно регистрируемых случаев, то вы увидите, что, в общем-то, это все-таки вторая волна, а не третья. Хотя во многих странах, тех же европейских, это и третья, и даже четвертая волна. Тетяна Чумаченко – одна з 20 експертів, яких Фондріна та Ахметова залучив до проєкту «Запитаю лікаря». Многие люди уже переболели коронавирусом и хотят понимать, как противодействовать его последствиям. Чуть ли не ежедневно появляется новая информация о штаммах вируса, о новых проявлениях болезни. В онлайн-проекте фонда Рената Ахметова «Спроси у доктора» ответы на все эти вопросы дают ведущие специалисты, которым можно доверять. Кожен ефір важливий для людей, адже не усі мають доступ до висококваліфікованих фахівців. Стараємося тримати руку на пульсі, тому можемо якось більш популярним язиком, може бути, людям об'яснити. І коли вони задають питання, тоді вони і самі краще починають розуміти ту ситуацію, яка виникла, що їх хвилює. Трансляції проєкту «Запитаю лікаря» переглянули вже понад 4 мільйони разів. Юлія Покідіна, Ірина Антонюк, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».